Ефір 24-го каналу триває. З вами Владислав Новіков та вся команда 24-го. Ми продовжуємо досліджувати те, що відбувається. Ну і як обіцяв, ми обов'язково будемо аналізувати заяви Путіна, бо вони вже є. Будемо це робити з експертом, якого долучимо за декілька хвилин. Ну а поки вам таку одну заяву можна вже, я думаю, анонсувати. Це вона стосується того, що Путін сказав, Україна розпочала контрнаступ. Він про це сказав. Ну, будемо оцінювати, аналізувати, як я вже сказав, з експертом, якого долучаємо. Це Марк Захарович Фейгін, російський опозиційний блогер, юрист, журналіст. Марк Захарович, вітаю вас. Рад приветствовать, всіх зрителей 24-го каналу. Ви знаєте, от прямо перед нашою розмовою з'явився Путін, і те, що він каже, трошки ми зможемо з вами це почути. Уж вибачайте за те, що змушую слухати це, але потрібно і необхідно. Попрошу наших режисерів вивести картинку на екран зі звуком. Совершенно точно констатирует, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов ВСК. Первое. Второе. Ни на одном из участков боевых действий украинские войска не достигли поставленных перед ними задач. Это абсолютно очевидно. Побачили заяву, звісно, Україна там ніяких результатів не досягла, а взагалі-то цікаво те, що він почав це коментувати. І так браво почав коментувати, ну, з точки зору саме військової тематики. Начебто він там генерал, який сидить і керує всім цим. Але питання таке, чого ж він такий не дуже радісний? Нет, я не буду оценивать. Он вообще, по-моему, унылый сам по себе по жизни. Вот. Я не очень понимаю, кто его по-другому оценивает. Вот. Что касается, началось или не началось контрнаступление, хорошо, а если даже оно началось, он что хотел, за день-два, чтобы были его результаты, что ли? То есть вот они зачем на опережение бегут рассказывать про то, что никаких результатов? Слушайте, они полгода тут грозились наступлением, и по итогам их, в лучшем случае, можно считать, что Солидар и Бахмут были захвачены. То есть я все-таки считаю, что рано говорить о всех фазах наступления, там, второй или третий какой-то. Надо подождать, да? Значит, то, что происходит, вообще не комментирует подробно вооруженные силы Украины. То есть, значит, для этого есть свои соображения. Надо подождать. Вот если пройдет там неделя или полторы, и мы увидим, что действительно используются все силы, средства украинской стороной, то там можно будет говорить, на, идет контрнаступление, результаты относительные такие, какие есть. Пока, по-моему, совершенно преждевременно говорить, а ничего не добились на всех участках, значит, и так далее. Ну, слушайте, за два дня или день, вот я не знаю, как они считают, да, у них свои подсчеты, но пока говорить преждевременно. Другой вопрос, а зачем он это делает? Зачем он это вот рассказывает, выходит и рассказывает про контрнаступление и что ничего не добились? Ну, вот так примитивно они пытаются подорвать уверенность, прежде всего, западных союзников в возможности вооруженных сил Украины, что бесполезно, ничего не получится, давайте садиться за стол переговоров. Вот вы видите, они начали контрнаступление, которое так долго ожидалось, а результатов оно не принесло, мы все отбили, поэтому нужно переходить к стадии переговоров, перемирия и так далее. Это делается исключительно для этого, я просто не вижу смысла. Демотивировать солдат в окопах украинских, там, наступающих, ну, это, по-моему, Путин последний, кто может, кто на это способен. А западные союзники могут действительно, их агентура кремлевская, начать разговоры, ну вот же, ну вот, видите, оно не удалось контролировать. Ну все, надо его прекращать, потому что если оно продолжится, будет море крови, зря погибнут люди, а на самом деле ничего не добьются. Я бы сказал, что слишком рано вообще в Украине даже там оценивать это все, потому что еще ничего не произошло. Я думаю, западные союзники, которые, безусловно, там, я не знаю, Пентагон и все остальные, отслеживают ситуацию в реальном времени, находятся в этой коммуникации с военно-политическим руководством Украины, по-моему, тоже по этому поводу имеют такое же мнение, что преждевременно чего-то такое, значит, озвучивать. Посмотрим, чем закончится неделя, начнется следующая, какие будут успехи и на Бахмутском направлении, и на Орехово.
Какие-то результаты уже будут выданы. Посмотрим, насколько они будут существенны для их обсуждения. Пока я, честно говоря, считаю преждевременно даже давать оценку. Другое дело, что он подставился отчасти вот этим. Ну, не только он, и некоторые другие. Но если вы считаете, что началось контрнаступление, тогда более чем логично, учитывая, что это происходит в Запорожье, например, помимо других участков фронта, так понятно, почему вы взорвали в Херсонской области Каховскую дамбу. Потому что одним из направлений возможного контрнаступления было именно это направление. Теперь понятно, а они говорят, что дамбу Украина взорвала. А зачем ей взорвать, если они наступают, если украинские войска пошли в контрнаступление? Ну, это же нелогично. То есть люди сами расписались в том, что единственным способом предотвратить на этом участке фронта контрнаступление, я имею в виду в Херсонской области, было именно взорвать дамбу, которая привела к экологической катастрофе и отложенным еще неизвестно каким последствиям. Поэтому на самом деле я полагаю, что в этих заявлениях есть тот позитивный смысл, что мы теперь твердо, обоснованно можем судить об авторстве этого взрыва. Посмотрим, что дальше будет происходить. Вот и все. Угу. Ну, Путін розраховує на те, що от клюнуть Пентагон і західні партнери, і ну, не будуть передавати зброю. Але тут бачимо отрицательний кльов, бо США виділяють новий пакет фінансової допомоги на 2,1 мільярди. Про це Пентагон, от буквально також перед нашою з вами розмовою ця новина вийшла. Тут включаються і боєприпаси для Patriot, і системи ППО ракети Хавк, артилерійські снаряди 105-203 міліметри, безпілотні системи і так далі, і тому подібне. Ну, ще й буде і Рамштайн, ну, і ще й до цього також є новина, що F-16 будуть за 2-3 місяці до нас прилітати. Не дуже то й партнери, ну, клюють, як думає Путін. Вы знаете, там он, наверное, рассчитывает не на то, что поставки оружия остановятся. Мне так не кажется. Он рассчитывает на быстрое принятие решения, давление на Киев, чтобы Киев пошел на переговоры. Оружие так и так будут поставлять, потому что это уже как бы неотвратимая вещь. Но в этом есть та логика, что вот смотрите, огромное число посредников. Тут и Орбан выступал, тут и африканцы какие-то. Ну, Китай, ладно, это так понятно, там Турция какую-то роль играет. Все хотят вот начала каких-то переговоров, перемирия, прекращения боевых действий. На оружие он не повлияет. То есть на допомогу он не повлияет, потому что это не связано с, в общем, решающим образом сейчас уже с контрнаступлением. Все, что необходимо для контрнаступления, вроде как уже передано. Ну, может, не в полном объеме, но все равно значительная часть передана, и дальнейшие поставки вооружения, они являются текущими. А вот на то, чтобы перейти от войны к переговорам, вот на это он хочет повлиять. Повлияет или нет, мы посмотрим. Но что вы вот типа продолжаете контрнаступление, все равно ничего не добьетесь. Давайте лучше сядем договоримся. Вот приблизительно такое послание он адресует. Но западные партнеры будут смотреть за Украиной, потому что взятые на себя обязательства украинской стороной, я думаю, по успеху контрнаступления, они не предполагают, во-первых, быстрого результата, что это вот будет завтра. Ну как это завтра? Это же война. Понимаете, здесь разные вещи происходят. А с другой стороны, это предполагает, ну, скажем так, продолжение поддержки. Судить об итогах можно будет только спустя время, потому что, ну, за один день, а что, за один день нужно было Мелитополь захватить? Ну, на это расчеты не было. Безусловно, там эшелонированная оборона, безусловно, они подготовились. Участок фронта, пусть даже протяженность больше 1000 километров, но это же, в общем, достаточно приличное расстояние, работает разведка, они видят, где накопление происходит, сил, средств. Так что я не думаю, что он может повлиять на помощь, да, военную помощь Украине. Он может повлиять на позицию в целом, на переговорные, вернуться к столу переговоров. Вот на это он хочет повлиять. Цікава тема з перемовинами, ми до неї ще дійдемо. Хотів би поговорити про ГЕС, точніше про ту інформацію, яку публікувала наша СБУ. Загарбники хотіли шантажувати Україну підривом дамби і влаштували техногенну катастрофу на півдні нашої держави. Про це окупанти розповідають один одному в телефонній розмові, яку вдалося перехопити. Ми зараз її з вами послухаємо. Я хотів би зауважити в цій розмові, ну, ще емоційну складову хотілося проаналізувати в тому числі. І те, як співрозмовники сприймають один одного і інформацію. Ну, сьогодні вчора вже в телегі відос був, стоїть солдат, ну, лицо закрите там во всьому там обмундируванні,
и рассказывает, что нету никакого затопления, что люди нормально живут. А сзади него окошко, и видно, что там, блин, море по колено. Прикольно. Это про то, что это ГЭС? Это ГЭС то, что разрушили? Да, да, да. Ну да. Но там основная проблема в том, что эта ГЭС, она, оказывается, охлаждает реактор. Это их какое-то атомное. Ну и нормально, сами себе натворили же долбанеты и все. Так и это жопа. Наши сделали, это не их, это наши сделали. Да что, наши? Поговорили, что это долбанули. Не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа. Они хотели это типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, но больше, чем они планировали. А, ну, естественно, накроет как это, как Чернобыль, да? Ну, постройка-то что, 50-х годов. Быстро поползла, пошла. А там чуть ниже сафари-парк был. Короче, 1000 животных погибли. Понятно. Звісно ж, хотілося б, знаєте, це все розтлумачувати з позиції, хто ж дійсно віддав наказ, чи це був прямий наказ Путіна, чи це локальна якась історія. Але в цій розмові мене, ну не те, щоб здивувало, просто звертаю увагу на те, що начебто один намагається визвати к цим чувствам і ну, відчуття провини якоїсь там звірі. Звірі загинули, атомна загроза ядерна, інший взагалі як горохом об стіну. Ну, от хотілося б ваш коментар почути. Ну, не знаю, хто це розмовляє толком, понятно, що хто-то, но знаєте як, версій може бути много. То, що російські воєнні взорвали цю дамбу, для мене очевидно. Но, повторяю, не тому, що це якась оплошність якоїсь там своєї диверсійної групи чи ще чогось. Ні, це ціленаправленне дійство, воно необхідно було для того, щоб зупинити контрнаступлення на цьому направлінні. Для мене це совершенно очевидно. Воно, наверняка, давно планувалося, воно давно, так сказати, может быть, они что-то переборщили, там что-то сделали больше, чем нужно было, может быть. Но это уже вопрос степени. Но сам факт, что взрыв необходим был для того, чтобы затопить участки, необходимые для использования как в качестве плацдарма для контрнаступления, это очевидно. Равно как и там использовать самой дамбы. По ней можно было переехать на левый берег, помимо прочего. Ну и не говоря уже о всех приходящих обстоятельствах. То, что животные и так далее, да, по-моему, всем безразлично. Ну, может, кто-то еще там сказать о том, что вот затопили тех, других, как-то, в общем, сожалеть об этом. Даже левый берег затоплен, там не только, понятно, им наплевать на города, наплевать на Новую Каховку, а, собственно говоря, собственно, солдаты, техника тоже могли пострадать. Сейчас еще оценивать это все сложно, но в любом случае здесь определяющим является... Постепенно-то узнают все, появится информация, кто-то сольет. А главным здесь является то, что кто автор взрыва и ради чего это было сделано. А здесь, по-моему, все совершенно очевидно. Просто на простой риторической вопрос, зачем это в украинской стране? Зачем им взрывать дамбу? Они же собираются наступать. Зачем им себе осложнять ситуацию с наступлением? Там забирать левый берег, двигаться, значит, к перешейку, неважно, там, сказать, вдоль косы этой Кимбургской, на нее пересаживаться еще куда-то. Зачем взрывать? Наоборот, она нужна, эта дамба. И разлив этой воды мешает проходу техники. И так. Зачем? Так, а на вашу думку, Путин віддавав цей наказ напряму? Я не знаю, непосредственно ли вот в этот день он дал приказ, все взрываем. Но то, что это план, который был утвержден самим Путиным как верховным главнокомандующим, нет никаких сомнений. Наш президент шокований реакцією світу, він про це сказав в інтерв'ю Білд, і дійсно не тільки він один шокований, ми також шоковані тим, що робить ООН. Як взагалі-то ця ситуація так начебто рядова. Хоча дехто порівнює її з понаслідками з тим, що розірвалась там тактична ядерна зброя. Звісно ж, наслідки будуть поступові, і вони десятиліттями будуть. Але все-таки ситуація точно не рядова.
Вы знаете, я ничего не ждал ни от ООН, ни от там, Красного Креста, ни от других международных организаций. Мы видели, как они вели себя сходным образом в ситуациях не менее кромешных, как в случае, я вам напомню, с взрывом на территории лагеря бойцов Азовстали. Так? Там 70 или 80 человек погибло, я вот не помню точную цифру. То есть, с этой той Еленовка, по-моему, вместе Еленовка. Так, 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 что, так, так. Сильная какая-то реакция была, что там они что-то... Вон и замяли, начебто там якось по тихой воде. Ну, понятно, но поэтому я и говорю, что, честно говоря, ожидать того, что эти организации проявят себя в этом случае как-то иначе, как-то более ответственно, я не ждал. Другое дело, что, повторяю, общественное мнение, оно продолжает считать и в Европе, и, наверное, в Америке, может быть, еще в других местах, что это где-то очень далеко. Это где-то в Украине, что это никого не коснется, что это, в конце концов, разлив воды в городах вдоль Днепра, правого и левого берега, а на самом деле угрозы для Европы, для всего остального света ее нет. Я вот слышал, президент Зеленского про могильники, которые обнажились, значит, вода размыла и так далее, и что это чревато эпидемиологическим эпизодийным мероприятием. Мне вот тоже вот прислал эпидемиолог, доктор наук Фаворов, он у меня сейчас на канале выступал по поводу ковида. Он сказал, последствия будут вот и эти тоже. Вот, может, мы эфир какой-то у меня на канале проведем, про это поговорим. То есть там есть проблема с разливом воды не только в виде того, что людям негде жить, кто-то утонул, животные тонут и так далее, а еще и последствия чисто эпидемиологические. То есть тут пока оценить их невозможно, поскольку мы еще не знаем всех последствий, еще тем более лето сейчас какая-то там ситуация, но посмотрим. Просто я думаю, что нужно какое-то время для оценки. И то, что Запад остается безучастным, ну, это еще и способ не брать на себя ответственность. Потому что тогда, в противном случае, надо сказать, ну вы тут еще и дамбы взрываете, вы завтра еще и Запорожскую АЭС. Давайте-ка мы дадим ракеты, томагавки вот украинской стране, а они пусть уж предотвратят на свой страх и риск все последующие техногенные катастрофы, взрывы, которые может Россия произвести. Между прочим, пропагандисты на российский канал заявляют, что они там типа начинят взрывчаткой самолет гражданский, там 5 тонн наложат и взорвут Киевскую ГЭС. Понимаете? Или там такие вот появляются. Вот этот Бужинский, который как по фамилии из генштаба, бывший сотрудник, генерал, выступает на пропагандистских каналах у этой вот Скобеевой. Они вот такие сценарии озвучивают, вы понимаете? Ну, спрашивается, а чего ждать? Что ждать? Чтобы следующая такая наступила история. Поэтому нужно, наверное, реактивно действовать. Я надеюсь, что в отличие от прессы и от общественных организаций, политики какие-то свои решения примут. И, безусловно, это будут решения, в том числе передача соответствующих вооружений, чтобы предотвратить новые действия такого рода по искусственным этим катастрофам. Марк Захарович, це тема серйозна, насправді вона так потроху підбирається, бо на початку війни про ядерні загрози ми чули, потім ці міфи розвінчували і так далі, і тому подібне. Але тут, на мій погляд, змінюється фаза війни. Путін переходить до цієї тактики вижженої землі. Йому вже тут нічого не потрібно. Він відмовляється фактично від цього напрямку, від Криму. Він б'є по цій станції. Йому все одно, як там буде з реактором. І поки політики думають, як реагувати, для нього це сигнал, що реакції нема. А значить, можливо, якщо мені тут вже ловити нічого і вдарити по атомній електростанції і залишити їх тут, щоб вони тут ці... Я думаю, що у нього можуть бути такі ілюзії, я їх не виключаю, і така реакція може цьому способствувати. Но видите, какая только одна деталь, которую важно отметить. Все-таки переход от просто разлива воды, взрыва дамбы к игрушкам с ядерными реакторами, это уже не смешно. Понимаете? Это уж точно нельзя будет сказать. Это только там в Украине, это никого не коснется. Это точно коснется. Если рванет реактор в Запорожской АЭС, то вот это ядерное облако, уровень радиоактивности, он вырастет не только, далеко не только там. А Путин еще с этого? А в смысле Путина с чего? Что, ему-то что? Да, да. Да, ну, так. Смотрите, как, ну, этими средствами он пытается предотвратить контрнаступление, да, если мы говорили о дамбе, то здесь прямой умысел, связанный с предотвращением удара на левый берег и дальше уже перешейку и в Крым. Это раз. А что касается
понимание того, как этому можно противостоять, и будет ли все равно Путину, если, например, Украина по итогу получит средства дополнительные, в общем, более серьезные, более существенные, ракетные и другие, то ему будет не все равно. Он будет задумываться, если я сейчас еще что-то предприму, там дойдет до того, но я утрирую, атомную бомбу дадут Украине, понимаете? Поэтому, если он останется безнаказанным, то, конечно, эти мысли могут его посещать. А если все-таки будут последствия, и в частности передача новых видов вооружений Украине, тогда он задумается, стоит ли ему так рисковать в следующий раз. Стримуючі фактори, які можуть бути? Це може бути Індія, Китай в тому числі? Сложно сказать. Ну, Индия и Китай занимают достаточно твердую позицию по поводу ядерного применения ядерного оружия и всего, что с ним связано. Вообще, с нуклеарной угрозой. Даже Китай уж, казалось бы, и тот заявлял о том, что недопустимо нарушение международных обязательств, взятых на себя странами, и как минимум пятеркой ядерного клуба, постоянных членов Совета Безопасности, ну и некоторых других. Значит, по поводу вопросов нераспространения ядерного оружия. Понимаете? И, собственно говоря, нарушителем этой конвенции является Москва. То есть Украине нечего нарушать, она безъядерная страна. А реакция будет, возможно, упреждающая, нельзя исключать. Но, понимаете, это только что произошло, по сути, вот на этой неделе, поэтому надо ждать некоторого времени, чтобы собрались соответствующие организации, там ООН и все остальные, в конце концов, дали этому существенную оценку западные правительства, сторонники Украины, союзники Украины. И тогда можно будет судить, насколько широка эта реакция. Я считаю, Индия и Китай по этому поводу тоже могут и высказаться, и предпринять какие-то усилия. Ми можемо просто чекати, чи, наприклад, наша сторона повинна вже закликати той же Китай, казати там публічні заяви? Ну, погодите, они целого спецпредставителя определил Китай, Ли Хуэя, который занимается вопросами мирного регулирования, как они называют, конфликта в Украине. А почему он молчит? Вот я вот слышал, он что-то призывал, что нужно там остановить огонь и прекратить поставки вооружений. Он сказал Украине со стороны западных союзников, что способствует эскалации конфликта. А что он сейчас молчит? Что оружие остановят и эскалации, как он считает, не будет, а тут будут взрывать целые дамбы. Ну, тоже интересная логика. Нет, уж ты давай, если ты независимый посредник и претендуешь на эту роль, то, пожалуйста, давай оценку и тому, и другому. И в том числе и взрыву дамбы, и последствиям, к которым привело это наводнение, связанное с действиями Москвы. Поэтому, ну, наверное, да. Наверное, да, потому что все-таки спецпредставитель, значит, зачем он нужен вообще? В чем его, собственно, роль? Ходите рассказывать по бумажке, будучи прежде послом 10 лет Китая в России, о том, как плохо, что война, и почему нельзя помириться. Ну, слушайте, это в пользу бедных все. 100%. Також багато новин з приводу перемовин, але цікава новина в тому, що є дві сторони. От, наприклад, переговори та мирна угода з Росією можливі, про це каже Міноборони, але зазначає, якщо Росія змінить заявлені цілі військової операції, буде простежувати можливість мирної угоди, в такому випадку заявив міністр оборони Олексій Резніков. Він сказав, цитата, необхідно визначити, чи зміниться цілі росіян. І лише після цього можна буде шукати зону можливої згоди та започаткування мирних переговорів. А тут Аксьонов сказав, що цілі військової операції РФ в Україні можуть бути скориговані президентом Росії Володимиром Путіним. Як саме можуть бути змінені, він не уточнив, але пояснив, що президент може піти на зміни цілей СВО через те, що ситуація в зоні бойових дій нестабільна і варіюється. Незрозуміло, як вона нестабільна, якщо все йде за планом. І чого вдруг він повинен щось змінювати, але от бачимо дві такі заяви, які я не зміг просто по себе пропустити. Ну, ви знаєте, во-первых, остається за кадром причини такого реакції. Возможно, і це, кстати, повсеместно йде. От Затулін виступав, там Симонян щось вякнуло і так далі. Може, вони знають щось там наверху в Кремлі, тому що це методичка, вони її розпространяють, і по ній працюють вже виконавці. А може, вони знають чогось, що ми з вами не знаємо? Може бути, можливості Москви гораздо скромніше, ніж вона о них заявляє. І продовжувати воювати вона не в состоянии, а чому ні?
тогда, конечно, вопрос перемирия и вопрос прекращения боевых действий для нее катастрофически важен, трагически важен, драматически важен. Поэтому, на самом деле, не случайно, наверное, что это происходит в канун и в момент, как считает Москва, контрнаступления украинских вооруженных сил. Значит, повторяю, они не так, чтобы в себе уверены. Понимаете? Ну хорошо, скорректируют цели операции. А как они скорректируют? Откажутся от денацификации, демилитаризации? Слушайте, ну это уже поезд давно уехал. Какая денацификация? Какая демилитаризация? Украина сейчас предельно милитаризованная страна. А что, добровольно отдаст оружие, что ли? На кого они там рассчитывают? Не вступление в НАТО. Но это только хохот гортанный может раздаться на предложение. Значит, а давайте мы оставим среди целей операции недопущение вступления в НАТО Украины. Понимаете? Никто на это уже после такой чудовищной войны не согласится. Какие еще они могут изменить цели? Давайте оставьте нам те территории, как они говорят, геополитические реалии, то есть которые мы уже заняли. Может быть, но только для этого их надо удержать в результате контрнаступления. Посмотрим, как будет происходить ситуация. Вот если бы они около Киева стояли, российские войска, ну, можно было бы о чем-то говорить. Но пока войска украинские стоят около Бахмута, около Орехова и около Шебекина, понимаете? И пока никаких предпосылок, чтобы там Киев согласился на неизменность цели операции по части, значит, оккупации Донецкой, Луганской, Запорожской, Херсонской областей плюс Крым, ну, пока нет этих предпосылок. Поэтому я не очень понимаю, от каких целей Москва сейчас в состоянии отказаться. Будет интересно посмотреть, посмотрим. Ще згадав щодо ситуації з ГС, ну там, знаєте, зараз же ж відповідальність встановлюють, але забувають, що згідно Конституції Російської Федерації, вся Херсонська область в її адмінкордонах, вона ж є суб'єктом Російської Федерації, а за Конституцією РФ відповідальність, то, що там відповідається, ну, несе Путін. Ну, це так, лірическое відступлення. Хотів також зауважити, звернути увагу на новину, яка, на мій погляд, дуже важлива, але згідно того, що відбулося з Каховською ГЕС, вона так пройшла трошки непомітно. У Женеві розпочалися переговори Росії та ООН щодо зернової угоди. Чим закінчиться та яку роль буде грати ситуація от з аміакопроводом? Бо Кремль погрожував зірвати зернову угоду через вибух аміакопроводу Тольятті-Одеса. Ну і це також ще одна екологічна катастрофа, яку також в цей же період Кремль створив своїми руками. Вы знаете, я думаю, что они договорятся и в ООН, и в Турции о продолжении зерновой сделки, мое такое мнение. Я напомню зрителям, что зерновая сделка заключена по отдельности с Украиной, ООН и Турцией, и, соответственно, Россия, Турция, ООН. Сделки между Россией и Украиной напрямую нет. Это две трехсторонних сделки, которые параллельно сосуществуют. Да? А Москве это выгодно, эта сделка, понимаете? Ну, наверное, она хочет получить больше. Они и без того получили помягчение по санкциям по поводу участников сделки в качестве исполнителя. Например, Россельхозбанк вывели из-под санкций. Это было требование Москвы. И там еще другие какие-то вещи были достигнуты за счет вот этого зерновой сделки и смягчения некоторых рестрикций. Поэтому на самом деле аммиакопровод, я думаю, будут договариваться. Аммиакопровод, вы знаете, я сам родом из Самарской области, и там такое предприятие Тольятти-Азот, как это его Махлай некий возглавлял, в Америку уехал. Так вот, этот Тольятти-Азот как раз и занимается производством вот этих аммиаков. И аммиакопровод из Тольятти-то идет. Тольятти, Одесса, вот это, понимаете? А вот, то есть там деньги несметные. Огромные просто, гигантские. Мягкие и так далее. Поэтому на самом деле я думаю, что здесь первичную роль играют деньги. Москва хочет договориться о деньгах для себя. Наверное, этот вопрос для нее представляет прямой интерес, чисто финансовый. А раз це так, то договоряться і по зерновій зділці теж. Дякую за те, що відповідали на мої питання і долучились до нашого ефіру. Бажаю вам гарного вечора. Дякую. Марк Захарович Фейгін, російський опозиційний блогер, юрист, журналіст, долучався до нашого ефіру і намагався нам відповісти, розтлумачити ту ситуацію, яка відбувається зараз з геополітичної точки зору. Вона стосується, перш за все, саме подій на Каховському, в Каховській ГЕС, яка була зруйнована росіянами. І, в принципі, Марк Захарович також навів певні тези, чому так відбулося, хто винен, зрозуміло для нас, для всіх, для
звичайних адекватних людей, які переживають цю трагедію всі разом, які можуть аналізувати, що відбувається від початку до кінця. Для нас їх зрозуміло, що там відбулося, хто винний. І, ну, як я вже також в цій бесіді сказав, якщо ми все ж таки визначаємо відповідальність, вона як мінімум вже зазначена в Конституції Російської Федерації, яка включила цю область до своєї території як суб'єкт російської, як суб'єкт РФ. Але щось не дуже вони спішають брати на себе відповідальність. Росія бреше з 2014 року і ще й до того, але з 2014 року більш активно. Ми всі це бачимо, всі це розуміємо. І не дарма вже в інформаційному полі піднімаються питання того, що контекст цієї війни, він трошки видозмінений, оскільки зараз вже більш ніж рік починаються оці розбирательства, хто ж винний в тому, в цьому, в етому, чия там була ракета, чия там була взривчатка і так далі, і тому подібне. Але, друзі, вибачте, ми тут жили собі нормально, все у нас було добре, допоки не прийшла Росія, яка почала загарбувати нашу територію і бити по мирним кожного разу балістичні ракети летять на Київ, а ми тут в світі думаємо, а хто ж це був там, а хто ж це був тут. А то не зрозуміло. Друзі, ну, ми продовжуємо спілкуватися, бо є у нас критичні питання, які стосуються енергетичної системи в тому числі. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко долучається до ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора. Давайте допоможемо нашим глядачам зрозуміти, що відбувається в енергосистемі. Ви, як експерт, я думаю, зможете пояснити нам всі ці деталі дуже добре. Я зачитаю ту новину, яка так чи інакше в нас перебуває в новинній стрічці і викликає певні емоції у людей. Через прорив Каховської ГЕС в енергосистемі України виник дефіцит потужності. Так, гідроелектростанції, розташовані на Дніпрі вище за Каховського ГЕС, знижують потужність виробництва для обмеження надходження води до Каховського водосховища, щоб знизити затоплення. З цієї причини напередодні ввечері було екстрено імпортовано електроенергію з Європи. Також у довгостроковій перспективі в компанії допускають проблеми з роботою Запорізької АЕС та Запорізької ТЕС. Давайте по порядку розтлумачте, чи так це чи ні. Рівень води, яка спускається зараз по Дніпру, природнім чином знижується, тому що паводок закінчився, і той величезний обсяг електроенергії, який вироблявся протягом останніх місяців, десь з кінця лютого, Укргідроенерго, безумовно, знижується. І що б ми не хотіли, це відбувається, це природній процес. В нас і так пощастило з паводком, він був найбільший за 10 років. І це дало змогу українцям з кінця лютого практично не мати жодних відключень, не бути обмеженими споживанні електрики і мати достатньо електроенергії для заходу. Але зараз паводок завершено. І крім того, ця терористична атака московицького режиму на Каховську дамбу зараз примушує дійсно нижні електростанції каскаду ще більш обмежувати свою роботу для того, щоб зменшити поток води нижче по Дніпру. Тому Укргідроенерго, звісно, знижує генерацію. Чи є в нас дефіцит? Про те, що буде дефіцит, ми знали задовго до того, як стався цей теракт в Каховці. Про те, що буде дефіцит, говорилося вже не один місяць, і цей дефіцит пов'язаний з тим, що в нас сильно розбита теплова генерація, і одночасно атомні енергоблоки, які, власне, від атак не постраждали, мають вийти в планові технічні ремонти. Вони потребують періодичного обслуговування, і кожен реактор має на 2-3 місяці виходити в плановий ремонт. Що зараз відбувається? І саме тому влітку, з червня по кінець серпня, і особливо друга половина липня і перша половина серпня, можливі достатньо електроенергії в системі. А це може привести, і скоріш за все, і приведе до певних обмежень споживачів. І це, вибачте, але реальність, тому що війна продовжується, тому що наша генерація суттєво пошкоджена і розрушена.
Який характер цього обмеження може бути? Пане Олександре, чи чуєте мене? О, зараз чую, вибачте, був якийсь перерив зв'язку. Мабуть, так, якась технічні складнощі. Я питав, який характер цих змін в енергосистемі може бути, тобто, простими словами, на що людям розраховувати? Розраховувати на те, що можуть бути певні відключення від енергопостачання в пікові години. Вечірні пікові. Десь між 19 і 22 годиною це найбільш така, знаєте, небезпечна зона з точки зору перевантаження енергосистеми, коли йде вручення, часно не вистачає генерації. Саме між 19 і 22 і зараз ми всі енергетики закликаємо українців в цей час економити як тільки можливо, тому що все скорочення означає, що когось не треба буде відключати. Якщо ви десь щось не включили в цей час пральну машинку, чи виключили бойлер, чи не включили праску, це означає, що десь якусь квартиру не доведеться відключати, ви таким чином значно зменшуєте дефіцит. А що ще можна зробити людям? Бо у нас є така з вами можливість, спілкуючись, допомогти зрозуміти пересічному громадянину, як правильно використовувати електроприводи, прилади, якщо він хоче допомогти з державі з питанням енергетики. Якщо у людини є можливість щось не використати, чи використати там в інший час, чи, наприклад, придбати якийсь певний товар там з якимись маркуваннями. От ці деталі цікаві. Ви знаєте, перша моя порада буде тут використовувати електроенергію вночі. Це і вигідно, бо в Україні зараз діють так звані двозонні лічильники, і вночі з першої години ночі до шостої ранку електроенергія ще й вдвічі дешевша. Тобто коефіцієнт тарифу для населення в цей час 0,5. І це найкорисніше, що можна придумати для того, щоб і допомогти енергетичній системі, бо споживання в цій частині є найменшим навантаженням, і навпаки, енергетики потребують, щоб в ці нічні часи було більше споживання. І одночасно зекономити гроші, і гроші від... Якщо зможете... Поставити на цей час нагрівання. Поставити на цей час, запланувати всі прибори, які можуть працювати по таймеру, просто запланувати їх працювати в нічний час. На завершення питання, яке стосується зими. Забігаємо наперед, але все ж таки це питання піднімається і на рівні президенту, в тому числі ми розуміємо, іде війна, ми боїмось тих ризиків, яке Росія несе на нашу територію, і хочемо вже зараз зрозуміти, що можемо очікувати цієї зими. Вона буде, на ваш погляд, гірша, краща, така ж сама. Знаєте, зима буде складна. І до цього треба готуватись. Чи буде вона гірше, чи буде вона краще, я не хочу гадати. Ми готуємося, робимо все можливе з українського боку, з боку енергетиків. Але з іншого боку маємо розуміти, що і ворог готується. І ми очікуємо і повторення атак, і інших намагань, якомога сильніше зашкодити нашій енергосистемі і критичній інфраструктурі. Тому найкраще бути готовими. Не викидати генератори, не викидати пауер. Про банки, тримати їх в доброму стані. Ми вже маємо досвід, проблеми і біди переможемо за умови, що ми до того готові. А як готуватись, ми вже знаємо. Я вам дуже дякую за відповіді. Сподіваюсь, маю надію, що наша розмова допоможе нашій енергетичній системі в той чи іншій мірі. Ну, як мінімум, наші глядачі тепер розуміють, як виглядає ситуація та що робити. Пане Олександре, дуже дякую вам. Гарного вечора.
Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, долучався до нас в ефір. Ну і маємо з вами ще декілька хвилин на поточні новини, які відбуваються. І от-от прийшла новина про те, що Іран допомагає Росії. На жаль, не вчаться і навіть, знаєте, дивно, що вони це роблять. У них є багато загроз, в тому числі і Ізраїль. На них США накладають санкції. Щось там дуже серйозне, мабуть, Росія дає тому Ірану, що він не перестає з ними співпрацювати. Іран допомагає Росії будувати завод із виробництва ударних безпілотників у Республіці Татарстан в особливій економічній зоні Алабуга. Завод уже помітили супутники. Американська розвідка вважає, що він може запрацювати на початку 2024 року. Це взагалі каже про те, що Росія цю війну ставить на потік. Якщо навіть заводи будує з Іраном щодо ударних безпілотників. Ну і бачимо, що тісне співробітництво з боку Ірану, воно не перестає бути, а навпаки нарощується. І це на з приводу того, що йде ризик з Ізраїлю, те, що США дає санкції. Ну, ми можемо тільки тут, знаєте, подумати про те, що Росія допомагає Ірану отримати той уран, який необхідний для виготовлення ядерної зброї. Подейкують, що навіть вже у Ірану є ядерна зброя до 5 саме боєголовок ядерного характеру. Питання насправді відкрите. Ну, і якщо ми бачимо таку новину, то вона необхідна бути, щоб була піддана максимальному аналізу, бо це досить серйозна новина. Я думаю, що мої колеги з цим завданням впораються, і вони долучаться до ефіру і допоможуть вам і далі стежити за важливими новинами. На цьому вам кажу на все добре, тримайтеся, бережіть себе. З вами був Владислав Новіков, вся команда 24-го. Перемоги нам всім!